Чотирирічна Злата Гривцова з Миколаївщини приїхала до Тернополя з мамою та рідними. Тут дуже хорошо і уютно. Люблю кусати голубці. І ще омлет. Потім я люблю салат і суп. Аркадій Фішман зі Слов'янська розповідає, супроводжує дружину та сина, які їдуть за кордон. Нам було все одно, куди їхати, Тернопіль чи Львів, чи куди-небудь, аби не в Слов'янську. Тому що зараз його ще не бомблять, але я дуже гарно знаю, що це таке, ще з 2014 року. Ми тут вже 2 дні, забезпечили усе. Це ліжка, це їжа. І що головне, на мій погляд, це душ. Пастор церкви «Любов і зцілення» Олег Савчак розповідає, щодня церква надає притулок майже 300 людей. Ми створили на базі нашої церкви таку перевалочну базу. Тобто люди тут зупиняються день-два і рухаються далі, на захід України, за кордон. Ми їх тут годуємо, ми даємо ночівлю, так? Тобто допомагаємо з логістикою, якісь поради. Людей з дітьми також забезпечують предметами гігієни та харчуванням, розповів волонтер Костянтин Боркута. Це ми даємо людям з собою, які їдуть десь далеко, вони ще не знають, куди вони їдуть, і памперси вони явно вже не куплять. То ми їм даємо паста, щітка, миюче, все, що їм потрібно. Хотім сказати огромну благодарність тернопільським людям, то, що вони нас допомагають нам. В этом ужасном войне. Очень много добрых людей, которые безумно помогают всем, чему. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.